Приміщення насправді комфортне тоді, коли вам не треба турбуватися про температуру. Living by Danfoss забезпечує ідеальний комфорт та зменшує витрати на тепло. Система регулює температуру, керуючи і радіаторами, і підлоговим опаленням. З нею ви завжди матимете ту температуру, яку самі бажаєте. Життя непередбачуване, але з новим додатком для смартфонів Danfoss Link ви можете налаштувати потрібну температуру у будинку одним дотиком. Додаток зручний, стильний за дизайном та простий у використанні. За допомогою Danfoss Link ви з легкістю налаштуєте систему опалення вашого дому або перевірите поточні налаштування, де б ви не знаходились. Якщо до вас завітали гості, додаток допоможе швидко увімкнути систему опалення в гостьовій кімнаті. За необхідності ви можете призупинити роботу системи опалення одним дотиком. Відправляючись у відпустку, ви можете зазначити період, на який потрібно вимкнути систему або контролювати опалення будинку навіть у дорозі. Living by Danfoss дозволяє вам завжди керувати системою опалення з будь-якого місця. Зв'яжіться з торгівельним представником у вашому регіоні або завітайте на наш сайт.